Лише за місяць у Харкові були повністю оновлені поштові відділення номер 23, 24, 107 та 108. Там замінили старі вікна та двері на нові металопластикові. Також провели ремонт сходів, операційного залу і кімнат листонош. За дуже короткое время у нас поменялось все полностью. Изменился не только внешний вид, но и созданы все условия для того, чтобы мы могли принять сейчас людей с ограниченными возможностями. Создали детский уголок для наших маленьких самых клиентов, которые приходят со своими родителями. В общем, все очень современно, все очень удобно. Нам заменили технику полностью, поэтому всем очень довольны. Усі відділення обладнали інклюзивними вивісками та пандусами. Також оптимізували сходинки, мінімізували пороги та розширили дверні отвори для людей на візочках. Также хочу обратить внимание на доступность внутреннего пространства. То есть вот это вот понижение стойки дает возможность человеку с инвалидностью, человеку, который передвигается на коляске, заполнить необходимые документы, передать или получить почтовое отправление, либо посылку или бандероль. Оновлені відділення оснастили новим обладнанням, в тому числі апаратами для оплати банківською карткою. Ми, наприклад, зробили таку акцію, як «Щасливі години», коли комісія за оплату комунальних до 4 годин дня в 2 рази дешевле, ніж після. Для того, щоб люди, які вважають кожну копійку, могли прийти, скажімо так, в першу половину дня, якраз коли люди повертаються з роботи, щоб не стояли в чергах, щоб Укрпошти не було. От ми таким образом і намагаємося дійсно знайти той баланс, який дозволить нам якісно обслужувати клієнтів. Реалізація проєкту стала можливою завдяки успішній співпраці «Укрпошти» з місцевою владою Харкова та фондом Олександра Грановського. У червні цього року було підписано меморандум. Він передбачав надання «Укрпошті» пільгової ціни на оренду приміщень, у яких розташовані ці чотири відділення зв'язку, а національний поштовий оператор за підтримки благодійного фонду мав виконати ремонти та переобладнання. Появилась такая инициатива, мы придумали конструкцию, в общем-то, депутаты городского совета ее поддержали, и таким образом высвободили средства Укрпочты, которые ранее не оплачивали в качестве аренды за коммунальные помещения. Сегодня у них есть возможность эти деньги вкладывать в ремонтные работы. И в частности, в дополнение к этому, также была приобретена мебель и появились пандусы в тех помещениях, где их никогда не было. В подальшому сучасні відділення планують відкрити в усіх районах Харкова, що дасть можливість надавати удосконалені послуги населенню. Кожен район має мати таке відділення пошти. В ближайші роки, в ближайше час необхідно навести порядок, тому що всі жалуються не тільки на почтове відділення, але й на почтові ящики. Тому цим теж ми будемо займатися. Євгенія Петрова та Вадим Максименко. Медіагрупа «Об'єктив».